Події останнього тижня, як ніколи раніше, згуртували смілян. Нині в кожному куточку міста організували пункти допомоги для військових та біженців. З першого дня пекельних подій на Україні і початку повномасштабної війни будинок культури імені Тараса Шевченка також перетворився на пункт допомоги українській армії. До роботи став увесь колектив закладу, активно долучилися і мешканці мікрорайону. Щодня нині тут згуртовано працюють понад півсотні смілян. Робота ведеться у нас з першого дня. Ми працюємо і колектив, і жителі мікрорайону згуртовано, згалагоджено. Якщо виникають у нас якісь потреби, ми їх вирішуємо дуже оперативно, працюємо щодня. Підходять люди, чоловіки, жінки, приносять тканину, сітки. Якщо треба переселенцям продукти, ми їх, скажімо так, збираємо і потім централізовано передаємо на місто. Наскільки активними є люди? Чи є серед тих, хто приходять сюди, підлітки? Зараз діти в школу не ходять? Так, да, є і підлітки, і приходять мами з дітками. І, скажімо так, вже сформований колектив, якісь, скажімо так, основа колективу, яка приходить по мікрорайону. І мене дуже вражає відданість людей, відданість, натхнення, згуртованість, незламність наших жінок, наших чоловіків. Тому не виникає ніяких у нас проблем. Якщо виникають якась необхідність, ще раз повторюсь, вирішується дуже швидко і дуже злагоджено. І я дякую колективу будинку культури, відповідально віднеслися всі фахівці, і творчі, і технічні, всі працюють на нашу перемогу. Якщо люди хочуть звернутися, у нас цілодобове чергування організовано в будинку культури, в будь-який час вони можуть прийти і долучитися, зручний для них час. Нині робота тут є для кожного. Одні безпосередньо плетуть маскувальні сітки, інші нарізають їм тканину, хтось переносить і сортує речі. Та головне, кожен з волонтерів чітко усвідомлює те, що його праця і підтримка нині необхідні, аби Україна таки вистояла. Ну це я вже третій день тут працюю, ну не можу я кудись втікти, хоч і не воюю, я можу чимось допомогти нашій армії, в якийсь внесок, в перемогу зробити, ну таке. Поклик душі такий. Ми тут другий день, третій день, так? Тут третій добіч. Так, так. Працюємо. На Бога, на перемоги. Переживаємо за наших. Знаємо, що буде добре. Да. Віримо в це. Якщо є віра, знаєте самі, що буде. На зло всім ми переможемо, як би там не було. Ми, українці, цим гордимося і раді, що в нас є, що ми сплотилися зараз, не дивлячись ні на мову, ні на те бажання, яке хочуть нас роз'єднати. Ми будемо сильні, міцними. Не буде плакати, буде сміятися, знаєте, кажуть, сміх – це завжди для ворога, завжди як б'є його по больному місцю, правильно, Світ? Бо якщо сльози, то ви знаєте самі, вони від цього радіють, а ми на зло будемо сміятися і триматися не до останнього, а до того, що ми підіймемо скорості прапор на свій красивій рідній Україні. Ми з садочку, наші випускники всі знають, що це зараз іде, і всі ми разом. Хай Бог допомагає нам, всесвіт. І люди, які нас ще не розуміють, хай отямиться від того, що треба трошки відкривати очі і розуміти, що насправді відбувається. Всім, не тільки тим, що сусідам з боку, а всьому світу. Так попали, що ми центр України, центр, як то кажуть, землі. І що, ми вистоїмо. На того, наверное, нас Бог і послав тут жити, щоб ми боролися, вірили і всі показували, які ми є. Добрими, співчутливими і просто людьми. На цій планеті. У закладі, наскільки це можливо, в нинішніх умовах створили максимально комфортні для людей умови. Створені умови для того, щоб люди могли попити води питної, газованої, попити кави, чаю. Все це зроблено для того, щоб люди більш впевнено і комфортно себе почували. Самі доєднуються, хто працює в будинку культури, приносять їжу, випічку, діляться одним з одним. Так що працюємо згуртовано. До перемоги. Будинок культури імені Тараса Шевченка нині схожий на мурашник. Але дивлячись на таку згуртованість і непохитність смілян, приходить розуміння, що здолати такий народ агресору не вдасться. І з'являється віра, що зовсім скоро ворог зрозуміє це, відступить, а будинок культури імені Тараса Шевченка знову гостинно запросить смілян та гостей міста на святковий захід.